Наступна п'ятниця за розкладом. Цього тижня інспектори вирушили на позитрон. На велосипедах проїхалися вулицями Миру, Вовчинецький, Пстрака і Васюка. По дорозі спілкувалися з жителями. Така акція «Чорна п'ятниця» дає можливість у цієї постійної комунікації. Навіть в часі пандемії, коли є обмежена кількість, можна робити заходи, не можна робити заходи, то що це є можливість оцього прямого контакту з мешканцями. Дуже часто мешканці на «Чорну п'ятницю» замовляють, щоб ми приїхали на ту вулицю чи на той, чи біля того будинку. Тому працюємо далі. Зараз починається сезон масового паління трави, каже головний комунальник міста Михайло Смушак. Однак робити це шкідливо. Не можна спалювати траву. Власне, закінчується літо, початок осіннього сезону традиційно, особливо при міських селах, у присадибних будинках, на ділянках люди починають масово спалювати, особливо в спекотні дні, вечорами. Тобто це дуже-дуже шкідливо, по-перше, тому що таким чином ми отруємо, дуже багато людей мають різні захворювання алергічні, ну і відповідно для них це надзвичайно складно. Ну і так само іншим людям це як мінімум дискомфорт. Хочеться відзначити, що штрафи на сьогодні за спалювання трави надзвичайно високі. Тобто мінімальний штраф для населення – це 3060 гривень. Загалом роботи ще дуже багато попереду, каже міський голова. Незважаючи на важку економічну ситуацію у зв'язку із пандемією та іншими факторами, додає, роботи в громаді активно тривають. Роботи ще дуже багато і треба багато працювати, щоб місто змінювалося. Правда, ситуація не дуже проста в фінансовому стані, з пандемією і з іншим, але незважаючи на це, десь починаємо нові двори, доробляємо старі двори, стараємося спілкуватися з мешканцями, вирішити проблеми в будинках.